Клони коліна. Хвилина мовчання за захисниками і захисницями України. Москаль, пройди мимо. Клони голову. Клони коліна. А хто йде, фотографуйте, викладайте в мережу. Пацани, я вам не заважаю. От ви, двоє. Я вам не заважаю. Київ, зупинись! Шана герою! Честь герою! Вічна слава герою! А ви двоє на коліна поїдете в цій машині. На коліна! На коліна перед героєм! Добрий день, друзі і недруги. Посмотрите сценку. Украинский город. Склони голову, встань на колени. Только так чествуют они своих погибших захисников, нацистов. Встать на колени непременно всем. Клони коліна. Хвилина мовчання за захисниками і захисницями України. Москаль, пройди мимо! Клони голову! Клони коліна! А хто йде, фотографуйте, викладайте в мережу. Пацани, я вам не заважаю. От ви, двоє. Я вам не заважаю. Київ, зупинись! Шана герою! Честь герою! Вічна слава герою! А ви, двоє, на коліна поїдете в цій машині. На коліна! На коліна, перед героєм! Такое впечатление, что вам там укол делают после выборов. Жил-был честный украинец, патриот, выбрали. Стал хитрым, скользким, вороватым хохлом. ما هم بأمة